сучасну українську історію та її творців далі поговоримо із Сергієм Громенком, істориком, публіцистом. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Пане Сергію, а питання до вас як до історика насамперед. Чи можна стверджувати, що гідність і свобода – це ключові цінності українців, які точно простежуються в усій нашій історії? Ну, знаєте, попри те, що ця фраза сповнена такого пафосу, можливо, здавалося б надмірного, тим не менше вона абсолютно правдива. Тому що українці – це один з тих народів, які через всю свою історію, через державне будівництво, через культуру виявляли особливу прихильність до свободи, причому, на відміну від більшості наших сусідів, ніколи не звалюючись в імперіалізм, в колоніалізм чи в інші подібні речі. От свобода – це те, що відзначає саме українців в Східній Європі без жодних домішок. А відтак, якщо відштовхуватися від такої тези, то чим можна назвати, чим були два майдани? Це збіг обставин, це моменти накопичення, ну скажімо так, критичної маси, чи що? Ну, дивіться, безумовно, збіг обставин супроводжує будь-яку історичну подію, і не тільки в житті українців, а й будь-якого іншого народу від початку історії. Тому не можна скидати це з шалік терезів. А з іншого боку, якщо послуговуватися хорошою метафорою, то обидва майдани, точніше, навіть починаючи з першого, з революції на граніті 90-го року, це наші повороти туди. От для тих наших українців, які трошки краще знають, скажімо, там історію Росії з Білоруссю, ніж історію Америки чи якоїсь там Східної Азії, я можу сказати, що в нашій історії, безумовно, були повороти туди, а в російській і в білоруській повороти не туди. І от російський поворот не туди. Це, очевидно, 93-94 рік, коли Росія з такого промотора свободи, з взірця для інших колишніх радянських республік, звернула до імперіалізму. Спочатку така міні-громадянська війна в Москві, розстріл парламенту, потім перша чеченська кампанія. А в Україні в 94-му році один президент пішов на дострокові вибори, програв їх і мирно віддав владу іншому. І з цього моменту починається вже цілком очевидне розходження між українцями і росіянами. А білорусів, до речі, якраз тоді ж саме приходить до влади Лукашенко, який і досі перебуває при важелях. І зрозуміло, що цей шлях України, він не був абсолютно безпомилковий, він не був абсолютно гладкий, він не був там стелений квітами. Ми кілька разів, я маю на увазі українське суспільство, стикалися з проблемами української влади, яка хотіла наслідувати Росію чи Білорусь. І в 2000-му, 2001-му році відбулася проба сил України без Кучми, в 2003-му, 2004-му роках, очевидно, спроби Кучми призначити собі наступника так само, як це зробив Єльцин з Путіним, наштовхнулися на український опір, і ми звернули туди, виграли помаранчеву революцію. 13-14 рік так само Віктор Янукович спробував зробити те, що в принципі зробив Владимир Путін після 2011 року, розвернути український корабель різко на схід. Ну, ми знаємо, до чого це привело. Тому, з одного боку, сприятливі обставини, безумовно, збігалися, але українці стабільно обирали правильні повороти, хай цей шлях і не був дуже простим. Якщо ви вже згадали про наших, так би мовити, сусідів, чи можливо і взагалі Майдан у Росії? Ми от неодноразово, як українці, дивувалися і навіть дратувалися тим фактом, що ну, росіянам не вдалося скинути тирана. А з якої причини? Чи це сила обставин, особливості ментальності, чи, ну, можливо, потужність тиранії? Багато в чому це залежить від попереднього пройденого ними шляху, так званий ефект колії. Я нагадаю, що найбільші антикомуністичні виступи були саме в Росії, в Москві з 89-го по 91-й рік. І, власне, багато хто в Україні тоді вважав, що ми будемо рухатися завжди в російському фарватері. Але, як я сказав, в 93-му цей рух Росії до свободи припинився. І почалася відбудова імперії. І якщо ми почнемо там глибше розбиратися, чому, то відповідь буде така.
росіяни змогли, ну більшість росіян, да не всі, більшість росіян змогли подолати в собі оцей спадок комуністичної влади. Росіяни вирішили, що джинси, це дуже круто, що треба мати їх в достатній кількості, що ковбаса по 2,20 це не так круто, як мати трошки дорожче, але повний вибір, і щоб вона завжди була в магазинах. Репресії це не гуд, ну і тому подібні речі. Тобто комуністичний спадок росіяни подолали доволі швидко, як в принципі українці. А потім починається ступор. Росіяни не змогли, не схотіли подолати свій імперський спадок, не схотіли відмовитися від оцього уявлення про Росію як про пух землі, про найбільшу країну в світі, про славетні перемоги в минулому і тому подібне. І від самого там 94-го року оцей імперський ресентимент все більше набирав обертів і підживлювався російською владою. І знаєте, скільки б ми не казали, що про те, що Путін фальсифікує вибори, я думаю, що половина росіян за нього точно голосує за велінням серця. І оце російське суспільство з його запитом на імперіалізм і російська влада в особі Путіна увійшли в резонанс. І, власне, хто вийшов проти Путіна в 11-12 роках? Вийшов нечисленний середній клас, вийшла нечисленна ліберальна інтелігенція, а так званий глибинний народ, от та сама конструкція, якою Путін хизується, вони залишилися вірними російській державі. В Україні, я нагадаю, що в 2013-14 роках антиурядові процеси, проекти, виступи відбувалися по всій території. Ніч гніву була у Львові не менш масштабною, скажімо, ніж в Києві. З урахуванням, зрозуміло, там кількості населення. А в Росії виходить так, що от в Москві є кому протестувати, а в глибинці, в принципі, всіх все влаштовує, тому що Путін, імперія і тому подібні речі. Тобто росіяни, доки оцей глибинний російський народ не виживе з себе, не вичавить з себе того імперського комплексу, то вони і не зможуть вийти на справжній Майдан такий за рух в Європу. А виступи проти тиранії окремих верств в столиці, на жаль, не призведуть до подібного ефекту. Ну і це підводить досить логічно нас до ідеї тези про роль особистості в історії. От ви частково відповіли вже на це питання. От помаранчева революція, революція гідності, це, ну, я би не хотів казати слово стихійні, але, ну, ви розумієте, широкі народні прояви, так? Чи все-таки роль в цьому відігравали лідери суспільства, лідери думок? Бачите, неможливо в історичному процесі відділяти такі речі, як особистість, як лідер, провідник і його оточення, і взагалі широкі народні маси, будемо послуговуватися цим терміном. Це там в 18-19 столітті багато було дискусій з цього приводу. Сьогодні, в 21-му, ми чітко можемо сказати, неможливо їх відділити. Будь-яка спроба сказати, що цей процес відбувся лише тому, що в нього були лідери, або цей процес відбувся лише тому, що в нього там увійшли широкі маси, широкі верстви, ну, ця відповідь не буде, вона веде в нікуди. Тому очевидно, що якби замість Віктора Ющенка в 2004 році був би якийсь інший кандидат, то помаранчева революція могла б не відбутися в той спосіб, який вона відбулася. І це дуже легко перевірити, дивлячись на вибори 2010-го. Віктор Янукович переміг, хай за нього вперше там в історії проголосувала меншість арифметичних виборців, але тим не менше він переміг, а Юлія Тимошенко спробувала повторити успіх Майдану, так само через суд заперечити результати виборів, але Майдан не відбувся. По-перше, частина там соціального протесту вже була випущена в 2004-му, а з іншого боку Юлія Тимошенко все ж не Віктор Ющенко. А Віктор Янукович такий самий, який був і залишився. Тому роль Віктора Ющенка неможливо там применшувати в подіях 2004 року. З іншого боку, ми можемо там подивитися на революцію гідності. Ми бачимо на сцені одну тріаду,
А переможця на виборах на наступних того ж року геть іншу фігуру. Тому тут вже більше народна стихія має значення, а лідери переважно відступають на другий план. Хоча сказати, що лідери нічого не зробили для перемоги Революції Гідності, також було би неправильно. Тому неможливо відділити. Це як медаль. В медалі завжди два боки. Неможливо розпиляти медаль так, щоб в неї залишився тільки один бік. Пане Сергію, вам дуже дякую за цю розмову, дуже радий вас бачити. Це Сергій Громенко, історик, публіцист. Дозвольте мені привітати вас з сумним, але таким важливим і історично значущим святом, яке ми сьогодні відзначаємо. Навзаєм. Навзаєм. Дякую вам. На все добре. Гарного дня.